Доброго вечора. Ми з України, з Києва, з телеканалу «Апостроф». В ефірі авторська програма Костянтина Матвієнка «Акценти». Сьогодні будемо говорити про інформаційний простір України, як його змінила війна, як на нього вплинула ще раніше пандемія, яким чином зараз виживають засоби масової інформації, що являє собою медіа-бізнес. Поговоримо і про ботоферми. Говоримо з Олександром Мартиненком, директором інформаційної агенції «Інтерфакс Україна». Давайте познайомимося з ним краще за телевізійною візитівкою. Мартиненко Олександр Владленович, генеральний директор інформагентства «Інтерфакс Україна», заслужений журналіст України, нагороджений орденом князя Ярослава Мудрого 5-го ступеня, закінчив економічний факультет Харківського державного університету, працював молодшим науковим співробітником кафедри планування народного господарства Харківського держуніверситету, був кореспондентом, редактором відділу газети «Орієнтир ДІП», головним редактором агентства «Харків Новини», президентом агентства «Інтерфакс Україна», заступником глави та консультантом адміністрації президента України, прес-секретарем президента України, секретар Ради з питань інформаційної політики при президентові України 2001-2002 років, член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у період з 2002 по 2003 рік. Пане Олександре, доброго дня. Добрий день. Отже, медіабізнес в Україні сьогодні. Спочатку пандемія, потім війна. Як це вплинуло на вашу роботу? Ну, на нашу роботу вплинуло яким чином? Перш за все, ми всі роз'їхались. Мається на увазі час пандемії. Ну, не ви. Я знаю, що ви залишалися в Києві весь час. Я маю на увазі час пандемії. У нас всі колективи, ну, коли ж почалися всі карантини, загади, і вже тоді був перший досвід, коли наш ньюсрум, наші редактори і кури роз'їхалися, сиділи вдома, і ми працювали віддалено, як багато хто. От, це було незвично, але от так от ми попрацювали. І це ще ковід згадую. Я зараз не перевірю. Так. От, а і тільки ми з ковіда вийшли, як почалася війна, і ми фактично по стилю з роботи своєї повернулися до ковідних часів. Тобто у нас зараз знову віддалена робота практично. Практично у всіх і всіх відділів у нас в офісі мінімум людей, і всі інші працюють з інших міст, інколи з країн інших, і це важко, звичайно. А на роботу «Інтерфакс України» це все ж таки не вплинуло? Тобто ви як видавали ваш головний продукт з новини і аналітику? Ні, ми видаємо всі продукти, які видавали до того. Ми продовжуємо всі видавати, в тому числі галузеві всі продукти, тижневик і все інше. Вже в галузях стільки подій немає, ми їх все видаємо. От, ну, їх читають, насправді. Тобто попит зберігся? Платоспроможний попит впав сильно. Попит там уже є, а нас же цікавить платоспроможний попит. Тому що це бізнес, так? Тому що для нас це, да, ми на відміну від інших наших колег, ми працюємо по моделі передплати, тобто у нас є передплатники, наші клієнти, які отримують наші продукти власне за гроші, це, про що мріють багато сайтів, пейволи там і так далі. Да, от ми б це реалізували, але оскільки у нас наш користувач це не безпосередньо, це не читач, глядач, а не, медіа, не людина, а медіа, припустимо, інституції. Телекомпанія, да, там, корпорація. Та, крім, до речі, сайти те ж саме, да, вони теж нас купують, бізнеси, посольства, представництва і так далі, і міжнародні компанії. От, і тому, звичайно, платоспроможний попит впав приблизно два рази. От як в країні, Україна впала приблизно 50%, так і ми. Ну, можна вважати, що це в цих умовах це цілком пристойно. Тобто це дає можливість виживати. Ні, виживати це, ну як, половина. При тому, що у нас, ми ж не суперприбуткова компанія, ми ж не нафтою торгували в кінці кінців. Да? Не, навіть не наркотиком. Так, і не зброєю. Тому у нас прибутки були ж такі відносні, і падіння на 50% – це не дає можливості вживати, звичайно. От в українському інформаційному просторі, ну я вас пам'ятаю вже, мабуть, більше чверті століття, якщо мені не зраджує пам'ять. Скільки Україна, стільки я живу. Це, от як змінився інформаційний простір України, спочатку от в ході пандемії, а зараз в ході війни? Відчуваються ознаки монополізації інформаційного простору? Відчувається, ні. Відчувається його зменшення в розмірах і в кількості суб'єктів на цьому ринку. Причому, якщо пандемію ми, в принципі, пережили більш-менш всі,
ну, більш-менш. Тому що все ж таки механізми працювали, ринок працював, гроші були і так далі. Да, було тільки обмеження по такій активній діяльності, значить, в офлайні, що називається. А от війна, вона, звичайно, скоротила все. Скоротила, ще скажу, і кількість грошей, і кількість суб'єктів. Ну, під суб'єктом у мене ось телеканали, газети, інформаційні сайти. Сайти, да, про газети я мовчу, я не пам'ятаю, чи є вони у нас в країні, чи немає, ну, ще кажуть, що є, але я давно не бачив. От, значить, а от що стосується інформаційної діяльності, чи це чи скорочення людей у наших клієнтів, в тому числі. От, і коли вони просять нас скоротити обсяг грошей, я розумію, що у них вибір, чи вони скорочують людину, чи скорочують нас тут. От, чи це зникнення суб'єктів, в принципі, якщо ми бачимо яскраво на телеринку. От на телеринку, справді, 24 лютого якось зникла конкуренція телеканалів. Миттєво раз і зникла. Ну, тому що один канал залишився, все, у нас більше каналів не... Ви маєте на увазі інформаційний... Ну, марафон, так, да, це, в принципі, заміна всіх інших каналів, мається на увазі інформаційна складова. Да? Хоча, по великому рахунку, всі телегрупи, навіть які залишилися, вони зменшили виробництво, я думаю, що практично зупинились. А трансляції, ну там залишилися ці нішеві канали, які працюють там для на розваг, деякі там у деяких груп. Ну, але в принципі, як такі повноформатні канали, телемарафон замінив і ТРК Україна, і Інтер, і ICTV, і Суспільне з Радою. Ну, в принципі, все. Як на вашу думку, чи зберігається суспільна увага, увага глядача до телемарафону? Тобто, фактично, лишився один телеканал, як ви сказали? Ну, тут цифрами, цифри є. Тут нічого не, просто не треба навіть... І що нам говорять цифри? Цифри говорять, що не дуже добре у телемарафону справа. Угу. Ну, я зрозумію, чому. Тому що, чесно, мені потрібно, просто нам доводиться дивитися по роботі. Ну, тому що куди і вам приймаюся. Трошки нуднувато стає? Та не то, що нуднувато. Мені просто, мені, як людині, яка має все, отримувати звідти інформацію, нам корисно, звичайно. Але дивлячись очима простої людини, я розумію, що це, звичайно, повний жах і кошмар. Тому що якщо в ньому знаходитись, то, знаєте, телебачення, звичайно, це засіб інформування, але це також засіб відпочинку, як відомо. А коли йде 24 години інформування, причому не про радісні події, як розумієте, і не про досягнення, а про війну з всіма її проблемами. Я розумію, що люди від цього не то, що це навіть не втомленість, а вони просто вони не можуть це дивитись більше. Це просто інстинктивна реакція затулитися від кепських новин. Просто не бачити це, та й не чути, не бачити, і все. Тим більше, що в інтернеті все одно всі сидять. І все одно багато читають в інтернеті чи в телеграмі. А тут ще те ж саме, але ще з відео. Да? Оці ці трагедії і Бучі, окуповані території. В общем, коротше, я розумію, чому такі низькі цифри. Це не говорить тільки, не можна пояснити якістю телепродукту. Хоча там є питання по багатьом каналам. Але це просто тому, що люди не можуть на це дивитись довго. Як медійник, досвідчений медійник, що би порадили зараз владі, як виходити з телемарафону, як зорієнтуватися все-таки на те, щоб повернути різноманітність телевізійний простір? Дуже важко це зробити, тому що влада насправді на це не орієнтована, наскільки я розумію, там повернути все назад. А з іншого боку, навіть ті телеканали, які залишилися, я думаю, що вони теж не палають бажанням повернути все назад. Тому, у них грошей нема. Ну, звичайно. Одна справа, ти закриваєш там 5 годин ефіру на добу, а інша справа 24 години на добу. Ну, можна повтори включати і так далі. Це має сенс, якби були гроші від реклами, але грошей від реклами, м'яко кажучи, замало на телеринку зараз. От там деякі канали, там нові, наскільки я розумію, вони почали включати рекламу, там вона почала з'являтися, але це, повірте мені, це не ті гроші. Ну, повірю, тому що я знаю, що телеканал «Апостроф» все-таки він повертається значною мірою до самостійного мовлення. От ми зараз, наша зараз з вами розмова, вона не в режимі телемарафону. Ну так, да, я розумію. Це в режимі такого вже індивідуального. Ну, знаєте, тут от є така у нас, не тільки у нас, а таке явище, які телеканали на межі з інтернетом, да, Ютубом. Так, власне. Так. От. Це майбутнє. Так, але
знаєте, от є абсолютне телебачення, от як традиційне, як до кого ми звикли, там інтер якийсь. Є домашній YouTube, де сидить людина одна і спілкується з багатьма гостями. Ми знаємо таких каналів, їх дуже багато, а буде ще більше. Тому що більшість звільнених журналістів відкриють власні чи зараз YouTube-канали. І треба, щоб вони були популярними. А от це вже інше питання. От. І їх буде дуже багато, і вони будуть розмиватися цей ринок між всіми цими зірками, чи в кавичках, чи ні, по-різному. От. А є канали, от, як ваш, насправді, які діють от скажімо так, посередині цих ніж. Тобто, з одного боку, це професійне телебачення, з іншого боку, це YouTube. Як він далі буде, життя покаже, подивимось, наскільки буде доля цих тисяч, я би сказав, ютубчиків маленьких таких, що з ними буде. От. Але те, що вони будуть витісняти, в тому числі тіснити, да, традиційне телебачення, це правда. Отже, є такий телеканал «Рада». Він взагалі створювався для того, щоб транслювати засідання Верховної Ради. Що було, в принципі, правильно, це... Пам'ятаєте ще трансляції з'їздів народних депутатів СРСР, коли це був величезний інтерес людей до цих подій, до цих засідань? Отже, у Верховної Ради, як не дивно, був свій фан-клуб. Теж були люди, ну, ясно, що старшого пенсійного віку, які дивилися цей телеканал. Зараз ми розуміємо, з міркувань безпеки Раду не можна транслювати онлайн в прямому ефірі. Але взагалі парламент зник з інформаційного простору за цим телемарафоном. І ми не бачимо, парламентська трибуна – це взагалі-то головна трибуна політичної конкуренції, зіткнення думок, діалогу з суспільством. От воно пропало. Що з цим робити? Як повернути? Так сталося, що позиція влади, вона визначена, а саме те, що під час війни політичної конкуренції бути не може. Все. Ми воюємо і не конкуруємо один з одним. Це стосується буквально всього. І бізнесу, і політики, і інформаційних справ також. І тому зникнення от таке розуміння, як конкуренція, ну, можна з цим сперечатись, можна з цим не погоджуватися. Я б сказав, що можу не готовий сказати. Мабуть, щось в цьому, доля істини в цьому є, але все ж таки, звичайно, має бути залишитись якісь там більш-менш незалежні голоси, звичайно, принаймні голоси. Я вже не кажу про участь в прийнятті рішень. Але як така, ну, скільки політика тимчасово, я так думаю, пішла з нашого життя, так і політична конкуренція. От. А з телеканалом «Рада» історія проста, звичайно. Він свого часу дійсно створювався як трансляція засідань, там всі студії були цікаві. Ну, як цікаві, коли приходили там, депутати від кожної фракції. І, в принципі, оце ток-шоу, яке у нас потім з'явилося на різних каналах, воно починалося з «Ради», до речі. Так? На «Раді» сиділи. Це просто продовження. П'ять чоловік і, значить, ругалися один з одним в прямому ефірі. От. Але теперішня «Рада» – це, звичайно, не та «Рада», тому що, знов-таки, у влади було прийнято рішення, що у нас хоч якийсь канал має бути. Ну, хоч якийсь. У влади має на увазі. От. А що суспільне, це все ж таки незалежна структура на місці на НТКУ. І тому «Рада» – це, звичайно, державний канал, в тому числі інформаційний. Ми бачимо, там є журналісти, які працюють, як працюють і всі інші телеканали в рамках телемарафону. От. І тому, як суб'єкт, я думаю, що «Ради» вже найближчим часом не буде. Хоча вони єдині, хто отримує гроші від держави напряму. І теоретично держава може спонсорувати їх, скільки захоче. От якби ще держава слідкувала за якістю телепродукту. Ні, там це інша справа вже. Ну, знаєте, на жаль, і я думаю, президент знає це більш ніж хто-небудь, що якщо ми порівняти державний і приватний продукт, не обов'язково теле будь-який, да, приватний так. Буде краще, він вже знає це. От. І всі спроби зробити державне якісне і професійне, на жаль, в цій країні, жодного та не лише в цій, особливо в інформаційній сфері, зробити щось за державні гроші під державним контролем, не зрозуміло, що якість буде програвати тому, що робиться на креативі, на приватному інтересі, звичайно. Приватній ініціативі. Звичайно. До речі, на такій на креативі і приватній ініціативі значною мірою заснований той самий YouTube, про який ми згадували. Наскільки зараз YouTube підміняє собою телебачення? Наскільки YouTube витісняє телебачення, особливо це монополізована державна телебачення в особі телемарафону з інформаційного простору України. Ну, я думаю, що в кінці, врешті-решт, у нас закінчиться тим, що у нас люди віком, ну, скажімо так, 50 мінус.
Да, вони, звичайно, будуть, дуже, думаю, дуже швидко, вони переходять на YouTube. І брати, я маю на увазі відеоконтент звідти, да? Ну, тобто контент з різних джерел, сайти, телеграми, все інше, а відеоконтент буде там, ну, тому що це люди, які вільно працюють з технікою. А от те, що стосується 50+, особливо в селах, особливо в маленьких райцентрах. Ну, ми прекрасно знаємо цих людей, які звикли просто дивитись телевізор. Але цих людей все менше і менше. Менше, а особливо менше. Війна, багато зірвалося з місць. Звичайно, ну поки що є. Да? Але навіть вони зірваються з місця, вони перш за все шукають телевізор десь, ну, от, який працює. От, тому їх буде менше, звичайно, але це процес довгий. Так, розумієте, вони зразу не підуть всі, на щастя. До війни російський інформаційний простір, та й зараз, колосально впливав на Україну. Як зараз, от як ви оцінюєте ситуацію з інформаційним простором в Російській Федерації зараз? Ні, ну в Російській Федерації це я не можу назвати простором. Простор передбачає якісь, знаєте, там різні... Простор зразу з свободою асоціюється. Ну, так, да, що це якийсь там... Простір, там є куди діяти. Це повітря, да. Так. Ти по простору можеш піти направо, можеш наліво, можеш прямо, абсолютно, можеш повернутися. А це, звичайно, не простір, це, звичайно, така плоска картинка, двомірна. Тому що тримірна, вона дійсно, вона передбачає якийсь рух. А от це двомірна картинка, да, у неї там щось треба, вже на і все. І, власне, воно більше ні в якому вигляді не існує. Тобто його немає. Є картинка. І ця картинка, от, на відміну, до речі, від України, при всьому тому, що там багато в Росії людей, які теж мають там телефони, можуть користуватися, там, правда, половина мереж заблокованих, тому вже не все подивишся. Але, тим не менш, телевізор традиційний, особливо два канали, перший і Росія, ну, це, власне, і є головне джерело натхнення, значить, головне джерело інформування цього народу, емоцій цього народу і всього іншого цього народу. Тобто вони сидять і дивляться в нього, інколи забуваючи навіть поїсти. Ну, тобто така Геббельсівщина фактично? Ні, це круче Геббельсівщина. Ви знаєте, у Геббельса не було телевізора. Чесно, я позавчора вперше в житті подивився фільм «Тріумф волі». Я от ніколи його не дивився. Я про нього багато знаю, ну хто не знає, це фільм Лені Рефеншталь, який знятий про шостий з'їзд Націонал-соціалістичної партії Німеччини в 1934 році, і вважається досі іконою, от, ну, вищим зразком професіоналізму в пропагандистському кіно. Хоча вона завжди говорила, вона великий режисер, насправді, говорила, що це історичне кіно, але весь світ знає, що воно пропаганда. Це пропаганда. Пропаганда. І от я його подивився. Там є все. Там, ну, це дійсно пропагандистський фільм про з'їзд партії з виступом з речами Гітлера, Геббельса і всіх інших. От, знятий для 1934 року фантастично. Вона заклала там підвали для багатьох поколінь режисерів. Так от я вам можу сказати, що у порівнянні з нинішніми з пропагандистами Соловйовим і Жаснім, і Кисльовим і прочими, Геббельс це насправді дитина мала. Правда, там було інше в німецькому, от я просто зацікавився цією історією, зізнаю німецький фашизм і російський нинішній. Справа в тому, що німецький фашизм і вся культура, і вся ідеологія Третього Рейху, вона передбачала активну участь, ну, кожної практичної людини, ну, принаймні більшості, активну участь. Втягнутість. Саме участь, тобто в участь в якихось акціях, фізичної, маю так, на увазі, в якихось акціях, в шестах, в проходах, в роботі, в трудовому фронті, в чомусь іншому. І, ну, все ж таки, телебачення у них не було. От якби було телебачення, тоді б, може, гірше було. А так воно все було обмежено, і вони завжди апелювали, тобто вони, завдання всіх пропагандистів було зробити так, щоб люди були активними. Щоб їх активувати, щоб вони працювали на фюрера, там, на партію і на цю Німеччину. От. І це помітно, тому що і тому всі ці події, вони такі от рухомі, да, от постійні, навіть на цих з'їздах, на стадіонах, величезна кількість людей, вони кудись рухали, щось робили, там вони постійно... От, у них була ілюзія великої мети. Ну, звичайно. І мети, і майбутнього теж, тому що от
вони там неодноразово проходила ця ідея, тому що ми скоро помремо, старше покоління, а молоде піде за нами, і тисячі, звідси тисячолітній ріст, тому що тисячі років ви будете новими. Так от, а російський фашизм, він насправді інший, тому що це, я б сказав, це диванний фашизм. Це фашизм в ліжку, а це фашизм перед телевізором. Олександре, дивіться, геббельсівська пропаганда була спрямована на населення, по-перше, освічене і культурне, в своїй переважній більшості молоде і активне. На кого спрямовується російська пропаганда? В чому сказали диванний фашизм, фашизм під подушкою? На людей старих, людей нещасних, хворих, без майбутнього. Ну, вони хочуть зачепити всіх, насправді. Але зробити так, щоб у них завдання, яке, дивись на все це, я розумію, завдання насправді суспільство паралізувати. Не його, це, до речі, для нас не так вже й погано, не його мобілізувати, там, загнати людей, ну, якщо про мобілізацію казати, там, теоретично, да, це мало бути. Вони мали всіх працездатних, сильних і так далі загнати. Працездатні, сильні, молоді не дивляться телевізор. Ну, вони і в інтернеті працюють теж, і активно, і багато, як ми знаємо. Ну, тому що і підтримка ж цієї війни є і серед середнього віку. Не, майже там 18 так, немає, так. А 35-40 є. От, так от, але тим, все ж таки, оскільки вони зациклилися на картинці, про яку ми говорили, на той, то на картинку можна тільки спостерігати, в неї неможливо брати участь. І насправді це все для спостерігання. Для пасивного споглядання. Так, пасивної підтримки. Безумовно, підтримки, але пасивної. Розумієте? Звичайно, і тому, до речі, у них великі проблеми з знаходженням людей, які хочуть воювати. От від цього. Тому що вони в принципі, Геббельса намагалися дійсно скопіювати. Багато речей вони, там колись буде можливість, ми поговоримо, багато речей вони з ними знали. Але головного цього суті вони так і не вловили. Тому що, знов-таки, фашизм німецький, він закликав до дії, а російський закликає до пасивної підтримки. Все. От тим не менше, ми всі побачили звірства рашистів Буча, Гостомель, Ірпінь, Оленівка, Херсонська область, Харківщина. Яка ступінь міра відповідальності російських пропагандистів за аналогію з Третім Рейхом? Я тут беру пряму аналогію з Третім Рейхом. За оці звірства росіян в Україні? Абсолютно однаково з тими, хто це робив. Тобто людина, яка, якщо не більше. Людина, яка вбивала, гвалтувала і мародюрила, от я ж як мінімум така ж сама, а може і більше, тому що ці люди, так, вони, я ж сказав про пасивність, але тим не менше, деяких людей вони наштовхнули на активну, в тому числі, участь в цьому. Тому що там же не всі тільки за гроші, да? Вони ж там за... Там є ідеї. Там воюють з нацистами, ну, це не ідеї, просто вкладений цей штам, да, війна з нацистами, які їдять дітей. І от багато хто людей, як правило, вони дійсно не дуже розумні і не дуже освічені, але тим не менше вони їдуть сюди воювати з нацистами, які їдять дітей. Да? Звідки нацисти, які їдять дітей? Звідки? З телевізора. От. Від Соловйова і Скобєєва. Так, і тому, як мінімум, я думаю, там за десятки тисяч жертв російських, які нас мало хвилюють, а головне наших, яких нас дуже хвилюють, да, вони відповідальні, звичайно, і на їх совісті, на їх, я не так сказав, на їх, яка совість, на їх рахунку, а дійсно десятки тисяч мертвих людей. Тобто я сподіваюся, що вони до них будуть приходити. Тобто це чистої води кримінальна відповідальність, ну, за прецедентом Нюрнберзького процесу? Я б даже сказав, що може і більше, тому що, якщо скажу, знаєте, зараз з технічними цими можливостями телевізор в Російській Федерації грає більшу роль, ніж пропаганда в німецькій в Третьому Рейхі, все ж таки, більшу. От саме як статі пропаганди. І ще раз, він не на то націлений, але в принципі це основа. Знаєте, німецька, в кінці кінців Третій Рейх був би і без Геббельса. А була б ця Росія без телебачення, я дуже сумніваюся. Ну, абсолютно, да, тут абсолютно така, то точно дуже означення. Скажіть, а от якщо говорити про наші можливості України вести контрпропаганду, чи є у нас змога впливати на російський інформаційний простір сьогодні?
Ні, реально ні. Я знаю, що було багато спроб, деякі, до речі, не так досить вдалі, я маю на увазі прорватися туди, особливо на початку, коли це була така ентузіастка, я б сказав, ентузіазм багатьох і піарщиків, і хакерів, от, які могли б туди прорватися. На жаль, з моєї точки зору, я можу помилятися, але з моєї точки зору, на жаль, це в систему ці спроби так і не переросли, можливо, тому що було прийнято рішення, що це неможливо. Є така загальна точка зору, така загальна прийнята, що нічого там робити. Що їх все одно не переконаєш, тому ну, їх баню, нехай вірять, що хочуть, а нам своє робити. Ну, я не зовсім всім згоден, тому що все ж таки, мені здається, протидія має бути. Вона інколи буває, як ви знаєте, там то ми в телевізор зламаємо, там хакери наші по якісь свята і щось там запустять. От, є телеграми якісь, які ведуть все ж таки наші люди, спрямовані на Росію, телеграм-канали. І якась там точка зору пробивається, але системної протидії назвати це не можна. Тобто у нас є ентузіазм волонтерів на інформаційного фронту, але якоїсь державної політики ви зараз не проглядаєте в контрпропаганді. Я не бачу, що це пріоритет. Я бачу, що це як фонова якась дія, вона там, люди це роблять в групі, яка існує. Але сказати, що це пріоритетно і хтось очікує якихось результатів, ні. Це має стати пріоритетом? Я думаю, що це треба робити більш активно, організовано і творчо. Так скажемо. У нас же є ціле Міністерство інформаційної політики. Воно здатне це робити активно і творчо? У нас міністерства різні і різні займаються різними речами. Наприклад, якщо казати про цю історію, є Міністерство інформаційної політики, є Міністерство цифровізації. От. І ті займаються дуже часто одними і тими ж самими речами, на жаль. Для мене це повна новина. Це така система дія, це цифровізація, а інформаційно-культурна політика – це ж… Ну, я б сказав, це не стільки міністерство, я б, скоріше, говорив про міністра, наскільки я знаю, патронатом якого діють деякі групи, які займаються в тому числі контрпропагандою. Ви говорили про міністра культури чи про міністра цифровізації? Цифровізації. Культура само собою. Ми повертаємося до соціальних мереж. От в соціальних мережах є таке явище, як ботоферми. Нещодавно активізувалася інформаційне поле довкола них, якісь там ботоферми викриває навіть СБУ. Можете пояснити глядачам, що таке ботоферма, навіщо вона потрібна і з чим її їдять? Ботоферма, я думаю, що з ним все дуже просто. Всі, хто знаходяться в соціальних мережах, так чи інакше, мали справу з ботами. От, це людина, якщо щось пишете, к вам приходить. Невідомо хто, чи пустою аватаркою, чи більш-менш наповненою, такий просунутий бот, це того, у кого є типу, історія якась, якісь публікації. Це ж бот. Це в Фейсбуці, наприклад. В Фейсбуці, так. Да. Це теж бот, але просунутий. Але тим не менше це бот. Бот – це просто, як знаєте, набір цифр. Код. Це не жива людина, це просто набір цифр, який модерується в одному місці. Їх може бути тисячі, десятки, сотні тисяч, мільйони, наприклад. От коли я, припустимо, відкриваю чиюсь сторінку в Фейсбуці, де немає ніякої цікавої інформації, от ні про що, але там десятки тисяч переглядів, там сотні тисяч лайків і таке інше. Це робота ботів? Чи все-таки це може бути... Ну, якщо немає інформації і от такі цифри, це просто куплений трафік. Це навіть не робота ботів. Це просто людина купила собі трафік, заплатила гроші, організувала заходи, і комусь потім показала це хазяїну. Що я такий крутий лідер думки. Що я популярний, тому дайте мені гроші на моє існування. В кого вона купила трафік? Пішла на Бесарабку і купила? Чи де вона є його? Велика система купівлі-продажу трафіку. Вона міжнародна. Вона не українська, не російська і не європейська. Вона міжнародна. Є компанії, які цим трафіком торгують. З іншого боку, є адміністрація з мереж, які всячески намагаються відрізати куплений трафік від реального, відділити і його помножити на нулі. Це така постійна боротьба. У нас трафік, я знаю, купували в одній країні, не Євросоюзу, як правило.
От, які це торгують, їх, і ще раз кажу, їх постійно оці ці, значить, намальовані заходи, їх намагаються відробити і так далі. Тобто там де своє життя, коротше, в цьому цифровому світі. От, але там все ж таки вони існують. В Телеграмі теж саме, да, там теж можна купити собі там 1100. І в Ютубі? А в Ютубі, наскільки я розумію, важче, хоча теж можна. От, припустимо, часто звинувачують політики в тому, що вони користуються ботофермою. Який сенс для політика мати в своєму розпорядженні ботоферму? Чесно, я думаю, що сенсу практично нема ніякого. Це моя точка зору. А, от, якщо це дуже просунуті професійні боти, про які ми казали, які свої історії, яких можна переплутати, значить, з живими людьми, ну, можливо, теоретично це може створити видимість для нього, для його популярності. От скільки у мене підтримка в інтернеті, да, як я кажу, знаєте, от щось, іде якийсь контроверсійний пост, і тут пішли коментарі, зрадник, негідник, подонок і так далі, це боти. Якщо їх отак от постійно, все остальне, це точно боти. От. І типу можна, от йде така віртуальна це середовище, в якому йде такі війни. Да? От я тебе, значить, мої люди тебе послали на той світ 100 тисяч разів, а твої люди мене 50 тисяч, я виграв з рахунком 2-1. От. Це пісочниця, це дитячі ігри абсолютно. По великому рахунку, звичайно, так. Тобто на рейтинг довіри, на підсумки виборів реально утримання ботоферми не впливає. Впевнений, що ні. Навіщо гроші викидати? Ну, тому що, знаєте, це насправді, я вже думав про це свого часу, це насправді єдина видимість роботи, яку може створити для хазяїна його команди. От, коли йде життя, от ми ж кожного дня ж не будемо міряти рейтинги для ефіру, коли є, коли нема телевізійний. От. А це відбувається кожного дня. От, це ж любима фраза, що меседж запущений в інформпростір, ми маємо відповісти. І це йде, а це маса людей, це політтехнологи, це піарщики, це, вибачте, журналісти і прочі люди, які задіяні в цьому процесі. Це величезна кількість народу. Ринок праці, і це в рахунку, да, це гроші. І це величезна кількість народу, це вона створює собі сам ринок праці, тому що їм треба прийти до шефа і сповісти шеф. Значить, для того, щоб ми були конкурентоздатні, а то нас заклюють. Конкурентоздатні, нам потрібно 30 чоловік таких, 30 чоловік тих, і 150 тисяч доларів на місці. Умовно. От. І шеф, значить, і кожного дня йому показують, дивись, на нашого ворога, який нас покритикував, ми відповіли 28 тисячами коментарів 120 тисяч, значить, наших прихильників. От. Слухайте, Радянський Союз, той колгосп засіяв 100 га кукурузи, а той колгосп засіяв 200 га кукурузи. Да, от, все пожрав довгоносик. Ну, в принципі, от воно схоже дійсно, це такі ігри, дійсно дорослих людей. Це стосується Фейсбуку, перш за все. По Телеграму дещо інша історія, тому що в Телеграмі все ж таки є реальність. Ну, знову, от, як ви бачите, Телеграм-канал, і там є цифра, скільки людей переплачують його. Це не факт, що це люди його читають, і не факт, що це люди існують. Тому що це можуть бути знов такі оці боти, яких просто нагнали, і вони клікнули, ну, бот мається на увазі, не людина, клікнула, значить, підписатися. А реальну силу телеграм-каналу визначає ця кількість тих сторінок, які реально продивилися люди. Ну, знаєте, повертаючись до Фейсбуку, я знаю реальних українських лідерів думки, у яких реально велика кількість підписників. Я заходжу на його сторінку, дивлюся кількість лайків, або кількість підписників, відкриваю, і я бачу, що всі ці люди живі. Да, тобто, кого я знаю, кого я не знаю, але вони існують, у них є історія. Заходжу до псевдолома і відкриваю, а там сторінка за сторінкою інформація недоступна. Тобто, нагнали кількість лайків, але під цим не стоїть живих людей. І таким чином, от у нас з'являється критерій. Ми можемо оцінити реального лідера думки від псевдолідера думки. Те саме з політиком. Тобто, якщо політик користується ботофермою, і ми бачимо неприродно високу кількість лайків, ми бачимо, що цей політик користується ботофермою. То я можу поздоровити тих людей, які з ним працюють. Вони хорошо злаштувалися.
Але я не можу прив'язати його виборців, тому що... Це його самого, тобто. Його самого передусім, так. Да. Ну, це вже інша справа. Ну, знаєте, а потім, ну, якщо це відомий політик, якісь там відсотки він вже на кисть вибори колись отримає, і поді розберись, там це відбулося тому, що ці люди, вони ж прийдуть, скажуть, я це вже на один раз, закінчуються вибори, якийсь підсумок, і приходять ці люди і кажуть, от дивитись, у вас там умовно, да, 6%. Це, ну, от ми ж працювали, і ми добились цього. Ви пишіть нам премію? Да, ще премію. І візьміть нас на наступні вибори в кампанію. Олександре, скажіть, а от ця штука, вона притаманна, от ботоферми, вони притаманні лише для пострадянського інформаційного простору? Чи, припустимо, Британія, Штати? Ну, оскільки Британія, Штати і цивілізований світ не живе в Фейсбуці, як відомо, там Фейсбук, звичайно, є. Там Твіттер? Але, да, але він мережа спілкування, власне, людей, там сім'ї і так далі. А там Твіттер, звичайно. Ну, а що стосується Твіттеру, ми всі пам'ятаємо вибори в Сполучених Штатах і що це було. Хоча, насправді, чесно, там мова йде навіть не про фейкові аккаунти і кількість, хоча Трампа і в цьому звинувачували, як відомо, що там йому накупувала куча людей, а те, що Твіттер, насправді, це було тоді, він вперше став такою ареною війни фейків. Це фейкові, тобто це не кількість ботів, да, там і підтримки, а фейкові акаунти, які розповсюджували новини. От, тобто там важлива от ця історія, да, як джерело, які з'являлися, потім зникали. А програмовий алгоритм робить кількість перепостів і тоді піднімає новину вгору. Абсолютно. І перепости, так, да, власне. Власне, оце там, де Твіттер все ж таки ще інша соціальна мережа. Так що, в принципі, воно є. Воно існує завжди у всьому світі. Інша справа, що до Трампа це вважалося важливим таким полем бою, але не вирішальним. І от Трамп, в принципі, вперше зробив Твіттер другим «я». Да, от це він існував, тобто живий Трамп, існував Трамп в Твіттері. І хто з них більш важливіший був, вже невідомо було. Тобто формування такого віртуального образу політика вже є середовище, де цей віртуальний образ сформований. Звичайно. От дивіться, в Росії ще з 2014 року, я це знаю і навіть з власного досвіду, намагалися викуповувати інтернет-аккаунти українців. Твіттер, ну, передусім, звичайно, Фейсбук. Фейсбук, тому що тут більше Фейсбук. Твіттер, Ютуб-канали, Телеграм-канали. Це якось дало можливості Росії впливати на нас? От з цим, чи це те саме, тобто гроші пішли все одно в нікуди? Я думаю, що гроші пішли куди треба, тобто в кишені. Політтехнологів, абсолютно. От. А реально, мені здається, що ні, в тому все ж таки головним впливом для Росії в Україні все ж таки свого часу був телевізор. Ми відрізали їхні канали. Ні, ну тут супутники, деякі залишилися, тарілки, то все і так далі. Тобто сказати, що він повністю відрізані, теж не можна. Десь ніша залишилася. От. Хоча, так, да, більшість відрізала. Це був телевізор. І взагалі, оскільки для Росії головний продукт телевізійний був дуже довго, там, власне, і зараз він залишився, то це був такий головний головний їх засіб, і да, його вплив дійсно зменшився. Що стосується всього іншого, знаєте, я думаю, що він міг бути і більшим, і соцмережі залишилися, і Твіттер існує, хоча у нас він не дуже популярний. Але тут же інша справа зараз. Да, я дивлюсь ті наративи і ті ідеї, і ті думки, які намагаються вони розповсюдити через мережі. Тут можна тільки довго-довго сміятися. Тобто до України вони ніяким чином не валідні, да? Вони не притуляться до України. Вони ніфіга не розуміють, що відбувається. Вообще. От як вони не розуміли до 24 лютого, так вони не розуміють зараз. Ну це на наше щастя. В принципі так, знаєте, хоча інколи, мені здається, все ж таки воювати краще з ворогом, у якого щось в голові є. Він, значить, небезпечніше в тому, що він розумний, а з іншого боку ти можеш його передбачити хоча б. Розумієш, що він на цьому світі живе. А коли читаєш, ну, що я буду розповідати, всі знають, да, Захарову, коли подивишся, і МЗС, російський, хто не знає, на щастя, і дивишся, господі, на якому взагалі на світі? І що воно, те головне питання, запитання, яке задають у всіх смережах, що ж вона вживає? Тому що іншого просто нема пояснень.
Але все таки, от вони демонструють таку свою неадекватність. Ну, тобто, тримаєте мене семеро, так? Угу. Тобто, для того, щоб залякати світ і нас, чи вони справді настільки неадекватні, настільки чогось там навживалися, як то кажуть, аргентинського цукру чи ще чогось? Знаєте, ну це запитання таке важливе, дійсно, і в мене немає готової відповіді. Це механізм. Звичайно, завжди хочеться. Я його собі це запитання ставлю. Хочеться вірити в краще, що це дійсно, вони всі розуміють, але це граються в таку ігру, таку дійсно щось лякають, а так вони приходять з роботи, всі розуміють. А от, але опосередкована інформація, яка доходить, на жаль, говорить про те, що вони так часто це повторювали, що повірили. Все вони в це вірять. Да, абсолютно, абсолютно щиро. Як і вночі вірять, і вдень вірять, і з дружиною вірять, і зі всіма, і з дітьми. От. І це насправді страшно, тому що ми розуміємо, що знаєте, ми живемо просто на різних не те, що країнах, а різних планетах. А оскільки від інопланетян вже невідомо, що можна чекати, так і від цих теж. Ну, от не дарма їх називають Мордор. Тобто Мордор – фантастична фентезійна цивілізація, яка абсолютно не була якось долучена до нормального світу, до нормальної цивілізації. Тому від них справді можна всього чекати. Ну, так. Да, тобто там і логіка інша. Тобто, якщо вона взагалі є, да, якась є. А от, мені все ж таки більше подобається Зомбіленд, тому що у зомбі теж якась є принципи поведінки. Да? Вони просто нам... Ну, там рефлекторно, просто рефлексія. Правильно. І, а на що спрямована в кінці кінців російська пропаганда? На рефлекторність, на оці кодові слова. Да? Нацизм, бо ви побігли ці. Сказати, український нацизм, діти, сразу асоціації. Ух все. Ти. Так що схоже. Тобто йдеться фактично про абсолютно такі лінійні реакції, які насправді є дуже ефективними. Але тоді нам і світу треба розуміти, з чим ми маємо справу. Це треба досліджувати. Від цього не можна закриватися. Тому що навіть коли закінчиться гаряча фаза війни, вони залишаться небезпекою. Я, знаєте, я думаю, що все ж таки це питання, як з цим боротися, що робити, про що ми вже говорили сьогодні. От, на жаль, мені здається, що єдиним засобом боротьби, якщо можна. Ну, знаєте, це знов таки, я ж казав в самому початку, це пасивний все ж таки фашизм. Не треба за цього забувати. Тобто ті 70% людей, які дивляться на це збоку, а насправді ні на що не впливають. Взагалі. Тобто вони нам як-то абсолютно фіолетові, тому що для нас важливі ті активні, які чи їдуть воювати, чи гроші за це платять. А оцей пасивний народ, в кінці буде інша система, він все одно буде жити у дивана і дивити, головне, щоб показували красиво. От. А якщо, ну, якщо казати про взагалі про якісь суви суспільної думки, ну поки не виключити телевізор, нічого не буде. А як ви ставитесь до тієї теорії, чи радше гіпотези? Гіпотези про те, що російська верхівка, передусім Путін, настільки повірили власній пропаганді, в якого вони були замовниками, що й приймали ці неадекватні рішення по нападу, ну, на Україну? Я думаю, що це, знаєте, під вон відповіді, під запитання під відповідь, скоріше за все. Я не думаю, що це так, що вони всі це вірять. Вони вірять незалежно від того, що йде по їх телевізорам. Хоча, звичайно, вони їх дивляться, їм це сподобається. А от, і, звичайно, там Соловйов якісь ідеї підкидує їм же для їх же роботи. От. Але ні, якщо казати про всі це керівництво, звичайно, у них є абсолютно чітка впевненість і чітка, якщо хочете, це навіть ідеологія. Да, ідеологія імперії. Вона існує все. От ми велика країна, ми має Російська імперія, і ми маємо його відновити. В якій формі? Неважливо, але відновити. Ми такі, як Америка. От насправді, головне, там вже така хвороблива історія. Це ж комплекс не... Нас догнати і перегнати? Це, ні, просто догнати хоча б, щоб, знали, щоб стати... Ні, не перегнати, перегнати – це Хрущов. А тут догнати її, і щоб ми стали, от сіли за столом, і нам дивилися на одному рівні, і не на знизу вверх, а просто ми стояли на рівні, і ми б такі ж самі, як Америка. І от все, що вони роблять, ви знаєте, да, зеркальні всі ці пропаганди, да, от Америка що зробила, і ми теж маємо на це право. Це в Роскосмосі виглядало дуже гарно. Це абсолютно, це хвороблива історія, це комплекс меншовартості, насправді. Вони хворіють на цей комплекс. Здавалося б, ну живі все спокійно, розвивайся, а потім, якщо будеш розвиватися, може колись не те, що не доженеш, звичайно, але там наблизишся. Ні, треба показати всім, що ми вже зараз такі.
Так, от тепер абсолютно філософське питання. Можливо, ви скажете, що це питання під відповідь. Все-таки Путін породив російське суспільство, чи російське суспільство породило Путіна? От Путін – це квінтесенція? Ну, ви зрозуміли, так? Да, звичайно. Ну, я вважаю, що все ж таки російське суспільство потребувало такого лідера. Я не знаю, чи воно його народило, власне. Я думаю, що вони просто зустрілися один з одним. Тобто Путін з російським народом. Два одиночества. Два одиночества, так. І вони, значить, один одному, я не знаю, подобається ли чи Путіну російський народ, не думаю, до речі, що подобається, тому що він прекрасно знає, хто він такий. А от російському народу все це подобається, так. Причому, що знов-таки, повертаючись, просто фільм «Тріумф волі» для мене вдарив. Повертаючись до цієї історії, ну все ж таки, ну зовсім не така харизма. Ну не харизматична він людина. І взагалі не Гітлер точно, і не Геббельс, до речі. А по харизматичності він, я думаю, що можна його порівняти з якимось Леєм, але Лея вбив Гітлер до того, тому ми не знаємо, чим це закінчилося. Ну, коротше, не харизматичний. А там Гітлер все ж таки харизматична людина, і він заводив своїми речами, вони абсолютно були відвертими, щирими, і говорив багато, довго і красиво. А це і ні. Ну, тут замість нього Соловйов, правда, говорить, у нього розділення. Да? Тобто ми просто десь там на вершині, а тут на Соловйов і Кисельов заповняють те, що я не можу зробити, тому що... Ну, Соловйов харизматичний, Кисельов вже взагалі ніяк. От. Ну, це така глибоко зачинена, скрита харизма, яку ми просто не бачимо. Так от, я думаю, що просто вони дійсно зустрілися і... Те, що схоже на Німеччину 30-х років, це, звичайно, це комплекс втраченої країни. Тоді там була була Німеччина, яку втратили, велика, так. Поразка в війні і так далі. І це була потреба знову стати великим. А тут втрата Радянського Союзу, типу великої країни, хоча про Анатолійку вже ніхто не пам'ятає, а таке світле минуле, яке має бути нашим майбутнім. Тобто, ну, в цьому плані, так. Да. І тому там німецький народ потребував такого лідера, і насправді він з'явився, на нещастя, всьому світу. А тут, я думаю, що, знаєте, народ би знайшов якогось лідера. Їх не було Путіна, а от не було Путіна, що було б? Народ би знайшов. От такого лідера, який би сказав би в кінці кінців, ребята, все було раніше добре, ми повернемо все, ми знову будемо великими, ми знову станемо, значить, дубіни для всього світу. Дивитись, загрожувати всьому світу, і світ нас буде головне поважати. А от скажіть, Олександре, коли, власне, розірвався інформаційний простір Радянського Союзу? До 91-го року не можна було говорити про окремо існуючий російський і український інформаційний простір? Чи білоруський, чи молдовський? Так, і 92-му теж. Так, коли цей розрив стався? Чи він стався настільки потужно, що росіяни тепер просто нічого не розуміють про Україну, а українці зовсім інакше ставляться до тих цінностей, які є цінностями, знаєте, для росіян? Я з одного боку можу назвати дату, а з іншого боку... Ну, я зараз прямо дату, число я вже не пам'ятаю, але це було, що сталося в цей день, коли в Україні відключили мовлення першого каналу. Якщо хтось не пам'ятає, у нас перший канал російський. Так. Він мовив в Україні. І от в один день його відключили. Це було, здається, якщо я не помиляюсь, 98 чи 99 рік. От. Чому я тоді працював в адміністрації президента? І от я пам'ятаю, приймалося це рішення відключити його. Це було вольове рішення Кучми? Це було рішення Кучми, так. Значить, відключити його. І я пам'ятаю, у мене був директор Харківського телецентру знайомий, телестудії телебачення знайомий. І от, значить, цей день, коли він включається, понеділок, там, 8 ранку, він прийшов на роботу зранку, сів в кабінеті і, як мені сказав, чекаю протестувальників. Ну, які мають прийти і протестувати проти відключення першого каналу Росії. Ну, Харків все ж таки російськомовний регіон. От, сидів, потім мені подзвонив, говорить, сидів, чекав. Говорить, ну і що? Говорить, прийшло 14 чоловік на все місто Харків. Постояли. Спробували зайти, їм сказали, що всі зайняті, нема чого. Вони розвернулися і пішли. Все. На цьому всі протести закінчилися. Хоча тоді це був революційний шаг, звичайно. А з іншого боку, це було а з іншого боку, це все ж таки постійний процес. Ми віддалялися з кожного дня, ми весь цей час, оскільки у нас свій порядок денний,
У нас свої там герої і свої злочинці, у них свої герої і свої злочинці. Тому ми, в принципі, жили вже окремо. Ну, реально, мабуть, все ж таки, ще 13-го року, ну, ми тоді ще була така війна ж в просторі після Майдану. Ну, а потім почалася війна, і це теж збурило. А тим часом мінялися покоління? Я думаю, що от реально, от, знаєте, як не дивно, 19-й рік, це зараз мені прийшло на думку, 19-й рік вибрав Зеленського, коли Зеленський став президентом, от цей момент, мабуть, ми можемо казати, що все. У нас взагалі все пішло окремо. Тому що все ж таки там Янукович був проросійський, там Порошенко позиціонувався як антиросійський. А Зеленський прийшов як людина, яка прийшла просто з українського простору, що називається. Слухайте, але ж парадоксально, Зеленський був дуже вагомим чинником інформаційно-культурного простору Росії, як там саме Вірка Сердючка. От саме на Зеленському це розійшлося. Ну, от так, тому що він прийняв таке рішення, і, до речі, Вірка Сірочка теж, да, тому що вони українські, все ж таки. Вони могли цього не робити, а досі грати, Зеленський не такий, звичайно, але на їх полі можна було, ну, до речі, як це роблять, там, я знаю, там, ці кролики, і як їх там. Так, кролики. Так, я розумію, що вони досі їздять по Росії. По глибинці там, по райцентрах. Російські глибинські, так, в принципі, я ж кварталом теж міг забити, заробляти, до речі, непогані гроші. Але вони от тоді, коли йшли на вибори, прийняли рішення, що вони українська, перше, українські артисти, по-друге, вони українські політики в майбутньому, і взагалі вони українські. І це мені здається, зламало. Ви мене наштовхнули дуже цікаву думку. Так само, як Путін зустрівся з російським народом, вони один одного зрозуміли, так Зеленський зустрівся з українським народом, і вони теж один одного цілком зрозуміли і порозуміли. Цифри підтримки говорять, коротше, і там про те ж саме. І там висока, і тут, я маю на увазі, підтримки і на виборах. Ні, вона так. Путіна є в кінці, ми ж знаємо. Ну, ніхто ж не заперечує. І у Зеленського вона була, і зараз є. Тому, да, це, знаєте, такі невипадкові випадковості. Тобто, з одного боку, це дійсно люди наваляться невідомо звідки, один з ФСБ, а інший з сцени. А з іншого боку, це є закономірність. А історія, що я пожартувала, вони тезки, обоє Володимири. Ну, тут Володимир, а цей вже Володимир. Ні, там історія пожартувала в іншому, що у Путіна теоретичний зять Зеленський. Так, да, це теж це жарт. Ми з вами зрозуміли все-таки, наскільки важливою є інформаційна політика. Підсумовуючи, правильно буде сказати, що все ж таки ми недостатньо. Ми суспільство, передусім, а потім вже влада, приділяємо увагу от саме інформаційно-культурній політиці, що у нас є дефіцит цієї роботи. Знаєте, коли йде війна і кожного дня живеш з новинами на фронті, я, чесно, не знаю, наскільки це... Так, новини з фронту — це теж частина інформації. Знаю, це теж частина нашого настрою, нашої психіки. Я розумію, так. Да, і там роботи не початий край називається. Там працювати, і по якості цих новин, і все іншому. Це правда. Ні, я думаю, що дійсно дуже важливо вибудовувати ці інформаційні потоки. Да, дійсно важливо і координувати. А головне, все ж таки, знаєте, мені здається, що чого у нас не вистачає, у нас, як не дивно, недостатньо влади талановитих людей. Саме талановитих, не вінтиків. Хоча і Зеленський, і вся команда, вони ж творці самі, вони дійсно там є розумні, дуже, дуже талановиті люди. Але для того, щоб вся система працювала ефективно, мають бути таланти на всіх рівнях, і вони мають диктувати, умовно кажучи, умови. А все ж таки, мені здається, що влада, вона все ж таки скатилася до цієї системи виконавчої влади, коли є підлеглий, начальник. Забюрократизували, прозасідалися. Я дурак, да. Ну, така от історія, яка вона завжди була. І тому це моя проблема. Тому що якби все ж таки талантам дали вихід і дали можливість працювати, було б значно ефективніше. Пане Олександре, ну тоді ми побажаємо, передусім, колектив телеканалу «Апостроф» бажає більше талантів «Інтерфаксу» Україна. Дякую. Так що сподіваємося, що в цьому інформаційному морі ваша агенція інформаційна і наш телеканал все ж таки проявлять себе як талановиті інформаційні структури. Дякую вам дуже за розмову. Говорили про інформаційний простір в Україні з Олександром Мартиненком, директором «Інтерфакс Україна». Програму провів Костянтин Матвієнко. На все добре.